Друзі, а ми продовжуємо наш ранковий ефір. І зараз до нашої студії завітала психолог Оксана Сашенко. Доброго раночку. Доброго. І одразу хотілося б у продовження цього чудового сюжету про сюрпризи запитати у вас, наскільки, от, на вашу думку, важливо робити такі от приємні несподіванки для людей? І чи всі дійсно будуть раді такому сюрпризу? Ну, звісно, напряму від нашого психотипу і від сприйняття себе залежить сприйняття сюрпризів. Якщо я в контакті, в гармонії з собою, тоді сюрприз я сприймаю як дещо те, що відповідає мені, так? Я ним насолоджуюся і тішуся. Якщо ж, наприклад, є якась така базова недовіра світу, наприклад, або негативне самосприйняття, то під сюрпризом можна сприймати, як наче, може, це мені взятку дають, а може намагаються мене підкупити, а що ж, і може я за це щось винна, як в тому мультику радянському. Хоча, звісно, якщо це довірливі стосунки, якщо це партнерські стосунки, то сюрпризи тільки підсилюють. Той самий гормональний фон, да? Тому що коли ми отримуємо сюрприз, одразу такий сплеск емоцій. І це допомагає створювати хорошу базу для гармонійних партнерських стосунків. Оксана, а якщо так трапилося, що людині зробили сюрприз, не зайшло, не сподобалось, як реагувати людині, яка готувала цей сюрприз? От, ну, як реагувати, щоб не підсилити той стрес людині, якій зробили сюрприз? Залежно від тої реакції, яку проявила людина, котрій не сподобався сюрприз. Mm-hmm. В ідеалі ж реакція теж повинна бути здорова. До прикладу, я дуже дякую. Mm-hmm. Або це так несподівано, але наступного разу попереджую, будь ласка. Якщо здорова реакція, це ж допомагає отримувати здорову реакцію. І контакт відповідь. Між людьми. А якщо там вже контакт, скандал, інтрига, істерика, то на неї дуже важко відреагувати здорово, тому що включається така ж афективна реакція у відповідь. Ну, мабуть, попросити вибачення і сказати, приймаю до уваги, більше не робитиму. І буду з тобою все погоджувати, так? Хочеться перейти до такої теми. Зараз вже наступила весна, вже, в принципі, весняний настрій. Багатьох і сонечко з'явилося. Але у зв'язку з тим, що взимку зазвичай хандра в людей відбувається і переналаштування на весну, у нас ніби є багато бажань, багато натхнення, але немає енергії. Як себе переналаштовувати і щоб бути в тонусі, і працювати, і з натхненням, і з людьми гарно спілкуватися? Як це правильно робити? У нас навіть жарт такий є у психологів. Осіння хандра, зимова депресія, потім весняне загострення. Насправді немає такого терміну у медичних довідниках. Угу. Весняне загострення – це те, що, ну, так уже в народ пішла така назва. Насправді, вітамінів не вистачає, плюс іде таке як переключення із одного режиму на інший. І якщо ми не дуже добре сприймаємо будь-яке переключення, ось є така якась, можливо, зацикленість, або консервативність, так, або небажання до змін, то небажання йде до будь-яких змін, незалежно від того, позитивні вони чи негативні. Тоді включатися у весну, здавалося би, мозком розуміємо, все прекрасно, все прокидається, можна тішитися, більше сонця, а організм не може налаштуватися. Тоді тут важливо робити, які в нас там всередині є кілери, котрі відбирають наші сили і наші енергії. Як правило, там може бути конфлікт. Конфлікт відкритий, конфлікт із родичами, із керівництвом, із сусідами. Або конфлікт прихований. Тут трохи складніше. Конфлікт прихований – це конфлікт із собою або з якимись частинами себе. До прикладу, там є свекруха, котра любить дуже-дуже багато робити в кавичках компліментів або в кавичках підказок. І конфлікт із собою виступає таким чином, що я ж хороша дівчинка, невже ж я можу їй щось сказати? І тоді йде пригнічення власних слів, власних переживань. Ось цей затягнутий внутрішній конфлікт, він якраз забирає дуже багато наших сил і не залишається сил ззовні ані на що, ані навіть на те, аби там спокійно зранку прокидатися і думати про те, що день може бути хороший. Ну, це якась невпевненість в собі, якщо ти не можеш, ти вважаєш, що ти добра і не можеш апелювати чимось до когось. Як розвивати в собі цю впевненість і чим підсилювати свою енергетику в плані того, щоб відстояти якусь певну думку, там провести свої правила, домовитися? Чому багато людей, я можу навіть на своєму прикладі, я можу погодитись, але реально погодитись, тому що звічливості, а от думаю я насправді зовсім інше. От чому так відбувається? А потім проходить час, а ми собі кажемо, таки треба було по-іншому вчинити. Звісно, родом з дитинства, тому що якщо маємо такий паттерн про те, що потрібно бути хорошою, або, до прикладу, як у тому експерименті із собаками про вивчену безпомічність, так, де там дві коробки, дві собаки, до кожної був підключений електричний ток, так, тільки одну били током, коли вона щось робила, а іншу просто так, час від часу. І ось вивчена
емоційна безпомічність – це така певність в тому, що будь-які мої дії, вони все одно караються. Тому краще просто змиритися і нічого не робити. Це такий один із варіантів, точніше, тільки частинка симптому, про котрий ми кажемо. А інше, те, про що ви сказали на початку, та невпевненість, неприйняття якоїсь частини себе. Тобто себе гарною, хорошою, доглянутою, вічливою дівчинкою я приймаю і люблю. А ось себе ту, котра, можливо, десь з хвостиком чи з ріжками, я від себе такою цураюся, сахаюся і знати себе такою не хочу. А цілісність, вона про те, що ми можемо бути різні. Суть тільки в тому, що у кожній різні історії життя і з різними людьми в різних ситуаціях ми можемо проявляти себе по-різному. І це вже про таке емоційне психологічне здоров'я. Як знаєте, цілісність нехай 100 граней, і кожна з них має місце і право бути. А от, до речі, ми почали говорити про впевненість у собі. Як навчитися поважати особисті кордони і розпізнати, от коли до тебе там на роботі, можливо, в родині, десь у компанії друзів, людина просто там, не знаю, дає якусь пораду чи висловлює свою думку, або навпаки розпізнати, що вона заходить за твої особисті оці от кордони? А тут важливо розуміти, що кордони є декількох типів. Є ж наші кордони тілесні, з ними найпростіше. Коли беруть наші речі, забирають, торкаються нас, наприклад, наступають на ноги, так? Заходять в квартиру без запиту. Навіть знаю історії, де сусідка заходила до сусідки, кажучи про те, що «А я знаю, в тебе ось там на поличці є…» Щось там лежить. Так, я в тебе там заберу. Це вже про такі дуже грубі тілесні кордони. Але є ще емоційні, коли, до прикладу, людина викликає нас на ту емоцію, котра точно ми знаємо, що нам буде неприємно, і вона знає, але продовжує викликати. А є ментальні кордони, коли нас час від часу називають так, як нам не подобається. Це може стосуватися нашої фігури або зовнішності, або тої ж самої професії, коли можна зневажливо про неї відгукуватися. Суть в тому, що починається все із грубих фізичних кордонів, коли ми навчаємося їх відстоювати через право. Навчаємося ми цьому в дуже ранньому віці, у віці від 2 до 4 років, таке контакти з собою, з своїм тілом, коли ми даємо собі право не поділитися тим, що належить нам. А нас цьому не вчили, тому що на майданчиках нам казали, ну тобі що, шкода м'ячика, в тебе ж його ніхто не відкусить і не з'їсть, поділися. А ділитися не хотілося. Ось коли ми даємо собі право сказати «моє», «не хочу», «не буду», «не дам», «не поділюся», тоді це розповсюджується вже і на наше авто, чоловіків, до речі, так? Тому що там така ж сама історія. Коли кордони не відстояні, то сказати «це мій чоловік, не підбивай клинці», або «цей чоловік зайнятий». Такого навику немає. І тоді ж, звісно, знов той самий внутрішній конфлікт, а далі коло за колом. А що стосується тих ментальних кордонів, про котрі ви казали, відстоюємо через прості слова «спасибі». Ну, «спасибі, порада не потрібна». «Дякую, коли буде потрібна порада, запитаюся». Або через озвучення того, що відчуваємо ми. «Мені неприємно», «мені образливо», «мені… давай цю тему не будемо зачіпати», там, «давай тему моєї зовнішності я буду обговорювати із своїми стилістами, до прикладу, або із тими, з ким можу». Тобто варто в першу чергу до себе прислухатися і все-таки навчитися вічливо відмовляти в порадах і вічливо виконувати те, що ти вважаєш за потрібне. Головний індикатор – те, що відчуваємо ми. Якщо я відчуваю, що десь мені тісно або неприємно, це означає, що це дійсно так. Ми не можемо ігнорувати своє відчуття. Але знов-таки проявляти ми можемо свої кордони або через конфлікт грубо, що не дуже норма, або м'яко через ось такі… Дякую, спасибі, досить. А як от стосовно емоційного свого сприйняття, багато хто радить, говорить, і наскільки це правильно, емоції свої виплескувати, плакати, там, сміятися, там, не знаю, говорити з водою, що завгодно. Наскільки це доречно і наскільки це дієво? Нам не розказали про золоту середину. Нам зазвичай ми знаємо два способи поводження із емоціями. Блокувати і забороняти, собі приховуючи ось так. Все всередині. Або виплескувати те, чому нас всі вчать, те, що ми робимо, а потім жалкуємо, бо це тягне за собою конфлікти. Золота середина – це проживання. Це ось такий діалог, здоровий, дорослий діалог з собою про те, що так, зараз я… гніваюся, ображаюся, серджуся, негодую, боюся. Але ж це часто нас з'їдає зсередини, коли ми оці емоції проживаємо. Я ж вас веду далі. І я сприймаю ці емоції як нормальні емоції на ненормальні для мене обставини. Іду їх проживати. Проживати – це означає проживати, виплескувати, випускати назовні, але так, аби вони не ранили нікого із тих, хто поряд з нами. Той самий гнів, так? Ось є…
нездоровий прояв, з'їдаю і глушу в собі, і, звісно, потім психосоматичні прояви, ангіни, бронхіти, і, ну, і вже там дещо ще складніше. Інша полярність. Іду і починаю кричати, або стукати кулаком, або створювати сварку, скандал. А золота середина – це признати собі, я зараз гніваюся. Мій гнів – це нормальна емоція на ось ті ненормальні події, ненормальні обставини, ненормальне поводження. Зараз я його йду проживати, аби нікому не зробити боляче. Десь його вималюю, випишу, подихаю, погарчу, посерджуся, по рву папір в кінці кінців. Так? І тоді ми його виживаємо, і справді стає легше. І аж тоді приходить здорова думка про те, а що можна було би зробити ще, аби і в ситуації добре склалося. І мені було не зле. Це так часто кажуть, треба переспати з цією думкою і зранку прийняти рішення, так. Якщо відбувається таке емоційне от вигорання, як відновити от наше здоров'я, повернути те натхнення, ту мотивацію? Починати з того, в чому причина емоційного вигоряння. Якщо, до прикладу, це виснажливі стосунки, виснажлива робота, виснажливий той же конфлікт, тоді нам потрібно забрати себе із тієї зони, котра є для нас зоною ризику. Тільки тоді, коли ми вже себе забрали із такої тригерної точки, ну це умовно, як наче, якщо тут є гаряча праска і пече, то спершу забрати руку, тому що навіть якщо в нас буде багато засобів для зняття опіків, поки руку не забрали, легше таки не стане. Тільки тоді, коли забираємо себе із цих виснажливих обставин, вже починаємо турбуватися про себе, про те, що робить мене щасливішим, що дає мені наснаги на чотирьох рівнях. На рівнях мого тіла, що потішить моє тіло. Може це масажики чи скрабики, може ванна, може душ, може пробіжка чи спортзал. Що потішить мене емоційно. І це можуть бути діалоги, а може навпаки хвилинки тиші, в котрих ми знаходимося. Що потішить мене, мої думки, мене логічно. І тут якраз про читання, про книги, про, можливо, перегляд якихось мотивуючих відео. І далі вже така четверта складова – це якраз те, що потішить мою душеньку. Медитації чи молитви, чи той самий шум води, чи хвилинки тиші, якомусь храм, наприклад, допомагає, або читання мудрих книг. Або просто прогулятися по парку. До речі, часто, от коли відбуваються такі моменти емоційного вигорання, багато людей намагаються, ну от і я одна з таких, намагаються забити себе якомога більше роботою, щоб просто не думати про той якийсь конфлікт, якийсь, не знаю, цю ситуацію. Чи правильно це, чи це навпаки ще більше забирає енергії, сил, можливо? Відволіктися. Так нас колись навчили про те, що коли ми відволікаємося, то начебто стає легше. І просто думки наші тікають із ось цієї ситуації в іншу, а не вирішується рівним чином нічого. А далі виснажуємо і заганяємо себе ще більше, а потім привіт, психосоматичні хвороби, виснажування і, не дай Богу, гірших вже випадках депресія. Ми почали із теми, що весна, от я не можу, ну це вже історично так, так? Рік минулий, пандемія, локдаун. На цю весну в нас локдауну не буде. І це вже, я вважаю, вже великий позитив, тому що в минулому році ми навчилися абсолютно адаптовуватись під те, що ми закриті вдома. От я хочу просто для себе, для наших глядачів, в принципі, свіже повітря, прогулянки, зустріч з друзями, наскільки це ефективне і наскільки часто це треба робити, щоб реально не було того самого емоційного вигорання, щоб ми постійно не зациклювалися на своїх проблемах, роботі і так далі. Наскільки людині потрібна ось ця розгрузка? А нам ще важливо не забувати, що є таке поняття, як синдром річниці. І коли, наприклад, рік тому або два, чи може десяток років тому ми переживали дещо травмуючи чи або несподіване, то коли проходить час, в синдромі річниці ми можемо переживати ті ж самі емоції, коли мозок навіть забув, що саме відбувалося в цю річницю. Є, ну, якщо навіть ще глибше, то буває синдром річниці предків, коли ми навіть, ну, але ми туди не будемо ходити, це дуже-дуже далеко. Ось синдром річниці – це про те, що, правда, можуть загостритися зараз тривожні переживання навесні, тому що рік тому всі пам'ятають, як переживали ми, як було зле. Для того, аби згладжувати і краще переживати, якраз те, про що ви сказали, буде дуже речним, тому що ми собі дамо змогу отримати те, чого не доотримали раніше, коли всю весну просиділи вдома. Ламати систему, одним словом. Точно, да, починати таки зустрічатися із друзями, більше гуляти, більше отримувати свіжого повітря і собі давати установку про те, що це я за цей рік
і за попередні, аби не було так боляче про те, що щось у мене забрали. Така компенсація. А у мене ще таке запитання, от чомусь завжди говорять, там, ви сказали, осіння хандра, зимова депресія, чи навпаки. Весняне загострення. Весняне... А чому ніхто ніколи влітку не жаліється на якісь загострення? Чому відбувається так? Тут відповідь на поверхні, тому що отримуємо багато сонця, тому що зазвичай відпустки отримуємо влітку, вітамін Д, він і на нервову систему, тобто і на тіло впливає. Тобто це такий розслаблюючий період, коли ми маємо набиратися енергії. Плюс маємо багато вітамінів, плюс маємо дуже довгий день, це теж важливо, плюс наснаги більше, ця асоціація із відпустками літніми чи з канікулами літніми, це теж додає. І ось така проста, а чому, до речі, от весняна хандра, точніше, загострення розпочинається? Якщо люди, ну більшість людей же ж чекають цю весну, що от уже все, нарешті зима закінчується, весна, сонечко, все квітне, і тут це все розпочинається і якесь таке. Тому що потрібен час, аби адаптуватися, як із зимової сплячки вийти. Якщо ми, в принципі, легко прокидаємося зранку, ну ось синдром адаптації. Легко. Якщо нам важко адаптовуватися до будь-яких змін, то і до позитивних змін адаптуватися може бути складніше. Але насправді весняне загострення – це швидше міф. Просто якщо ми вже візьмемо психіатрію, то, як правило, психічні захворювання трохи загострюються в цей весняний період. А ми всі з вами здорові люди, тому можемо цей міф відкласти в бік і вважати, що нас він не стосується. Мені здається, що треба робити висновок такий, що в кожному з нас всередині треба завжди зберігати літо. Ну реально, хандра, депресія і адаптація, там до чогось. Треба завжди носити собі літо і ділитися. Ще таке питання. От є люди, які енергетично заряджають і діляться енергією, а є навпаки ці енергетичні вампіри. От хочеться запитати, як боротися чи не боротися, чи як взагалі взаємодіяти з людьми, які ну, забирають твою енергію, а ти нічого з цим зробити не можеш. Взяти у свої руки відповідальність про те, що я таки можу щось зробити. Як мінімум, дистанцію посилити, наприклад, або в крайніх випадках відмовитися від спілкування, або відмовлятися хоч точково в тих моментах, де можемо відмовлятися. І концентруватися на тому, що відчуваю я зараз з цією людиною. Насправді, ті, кого ми називаємо енергетичними вампірами, вони навіть не підозрюють, що людям з ними виснажливо. Ну, це в кращому випадку, що не підозрюють. А є ж які навмисно такі, що підходять, це роблять. Да, так поїсти трошки, посидіти, зарядитися. Маніпуляції разом з енергетичним живленням і так далі. Є, таке теж буває. Кажемо, дякую, зараз дуже зайнята, не можу спілкуватися там. Поспішаю на зустріч, чекаю гостей, зібралася поспати, варю борщ. Лайфхаки від Оксани Сашенко, як боротися. От я така людина, я можу подякувати, але все одно всередині в мене буде якесь таке напруження, або просто зіпсується настрій. Так, я скажу дякую, так, за твою думку, там, але, ну, як з цим боротися? Напруження, тому що ваші кордони порушили. Що відбувається з нами, коли наші кордони порушують? Вмикається агресія, як єдина природня і адекватна реакція організму. Ось візьміть навіть приклад там із країною, коли намагаються порушити територіальні кордони країни, ще відбувається мобілізація, агресія в той бік. І це нормальна природня реакція. Тоді сказати собі, ось так всередину, дівчинка моя розсердилася, все з тобою в порядку, сердитися можна. Це природня, коли тобі неприємно. Зробили вдих, вдихаємо спокій, видих, видихаємо гнів і повертаємося до свого того природнього стану. Оксаночко, ще хочеться на завершення нам, особисто і глядачам, як все-таки входити правильно, щоб психологічно ми були здорові весну і завжди тримати в собі те літо, про яке я говорила? Давати собі настрої на кожен день, починаючи зранку, давати собі настрій, яким буде мій сьогоднішній день, що він мені сьогодні принесе. Є така проста практика 10 пальців щастя, котре я можу отримати сьогодні в день. Що зробить мене щасливою? Це 10 пальців, що я можу взяти, аби стати щасливою, випити смачну каву, до прикладу, або подивитися на те, як грає сонечко між пальцями, це дуже гарно, або почитати щось цікаве для мене і так само 10 пальців віддачі, що я можу зробити сьогодні, як мінімум 10 речей, котрі зроблять щаслішими інших людей. І це про компліменти тих, кого ми бачимо. Тому що, коли ми ділимося позитивом,
Ну, закон працює так, що брати-давати, вона в балансі. Чим більше ми ділимося, тим більше ми отримуємо, тим більше ми отримуємо такого ж у відповідь. І коли будемо концентруватися на тому, а що ж я можу зробити хорошого для інших? Комусь комплімент, комусь подаруночок, комусь корисну пораду, якщо про неї просять. Тут дуже важливо. І з часом побачимо, як наш стан замінюється із ось такого дуже-дуже пригніченого у літній. Дуже дякую вам. Нашим глядачам нагадаємо, що в нашій студії була психолог Оксана Сашенко. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво. І не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал, аби побачити про все першими. А я нагадаю, що є дзвіночок, який ви маєте натиснути, тому що саме він сповіщає про те, що ми вже для вас підготували щось дуже цікаве. Музика.